Півсотні українців чекають на евакуацію з китайської провінції Хубей. Звідси поширився коронавірус. І тут найбільше заражених. Україна ретельно готується до зустрічі борту. Будуть вжиті всі необхідні заходи безпеки. Після прибуття на батьківщину українці 14 днів будуть на карантині. Тим часом смертельний вірус продовжує ширитися світом. У 27 країнах зафіксовані випадки. Жертв вже більше тисячі. В Україні коронавірусу немає, але 5 людей наразі перевіряють. Троє повернулися із Китаю і двоє з ними контактували. Без згоди на обов'язкову ізоляцію жоден українець із Китаю не сяде на борт додому. Усе задля безпеки громадян. Про це заявила міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Дата вильоту спецборту досі не визначена. Попередню згоду дав 51 українець. Усі, хто повернеться, медики оглянуть. І ці ж медики згодом будуть стежити за евакуйованими в Україні. Їх за планом доправлять в один заклад під Києвом. І нині служби вивчають, чи готовий цей заклад. Наша готовність забезпечити тут для всіх громадян України, 40-мільйонної країни, безпеку, перевірка вентиляційних каналів, це є перевірка каналізаційних стоків, в тому числі для можливості їх знезараження, це є перевірка можливості охорони і дотримання закритого режиму. Приліт спецборту закриють для преси. Також у МОЗ обіцяють мінімізувати кількість митників та загалом залучених експертів. Зроблять усе за протоколом, хоча досвіду евакуації людей з осередку епідемії в Україні ще не було. Коли ми говоримо про евакуацію з місця, де є карантин, де є епідемічна неблагополучна ситуація, в нас такого досвіду немає. І тому в нас ще є максимальне залучення експертів за кордон, максимальне вивчення їхнього досвіду. І дійсно ми вперше створюємо такий, скажімо, для багатьох невідомий момент, коли є питання ізоляції осіб. В Україні випадків зараження офіційно не зареєстровано. Двоє наших громадян, хворих на коронавірус, на борту круїзного лайнера «Diamond Princess», що стоїть на карантині в японському порту. Міністр запевнила, стан їхнього здоров'я задовільний. За останню добу з корабля перевезли до лікарні ще 65 інфікованих. Тож загальна кількість людей, які там заразилися, нині 135. Також з судна забирають стареньких, у яких є інші хронічні хвороби. Тим часом кількість жертв коронавірусу у світі вже 1018. За останню добу в Китаї померли 108 осіб. Вулиці міст, магазини та інші громадські місця порожні. Жителі не виходять на вулицю без особливих потреб. Втім, не всі вважають, що варто аж так перейматися. Я вважаю, що можна і далі жити нормальним життям. Просто потрібно бути обережнішими, приділяти більше уваги таким речам, як дезінфекція, та уникати близьких контактів з іншими людьми. Ну і бути уважнішими, коли замовляємо їжу. За межами Китаю хворих двоє. Загалом у світі зареєстровано понад 43 тисячі випадків коронавірусу. Недуга потрапила на територію 27 країн. Всесвітня організація охорони здоров'я стурбована через зараження людей, які не відвідували Китай. Останніми днями ми спостерігаємо випадки передачі захворювання від людей, які не їздили до Китаю, зокрема у Франції та Британії. Це викликає занепокоєння. Ця невелика кількість випадків може стати іскрою, що запалить велику пожежу. Та поки це лише іскра. Нашим пріоритетом і надалі залишається стримування. Тим часом китайські науковці припускають, що вірус може передаватися не лише під час близького контакту, але й через повітря. Щоб підтвердити чи спростувати цю теорію, проведуть окремі дослідження. Оксана Михайлова, Оксана Лотоцька, Факти ICTV.